13 тисяч гривень на місяць для підігріву води. Саме такою наразі є вартість газу для бюджетних установ. Однак, на думку Хмельницького міського голови Олександра Семчишина, невдовзі ціна може зрости і до 18 тисяч гривень. Такі прогнози спричинені ціновими пропозиціями, котрі отримували школи сіл Хмельницької тергромади, що планували придбати газ для своїх котелень. Це насправді просто фантастична ціна, з якою не зможе впоратися бюджет, тому що енергоносії всіх бюджетних установ оплачує міський бюджет, а отже самі хмельничани, як платники податків. Ну і ціна однозначно близька навіть до цієї, буде неможливою для наших теплопостачальних підприємств. Щоб уникнути непідйомної ціни, вихід – напряму купувати блакитне паливо українського видобутку. Тож мер та керівники теплопостачальних підприємств направили звернення до компанії «Укргазвидобування» та пропонують укласти прямі договори з «Хмельницьктеплокомуненерго» та «Південно-західними тепломережами». Це газ власного видобутку. За оцінками експертів, його собівартість на рівні 3600-4 тисячі за тисячу кубометрів. Ми готові купувати газ українського виробництва, беремо собівартість плюс відповідно заробіток державного підприємства і за ціною 4,5 тисячі приблизно ми з великим задоволенням готові купувати газ українського виробництва в українського підприємства «Укргазвидобування». Якщо в «Укргазвидобуванні» на пропозицію не погодяться, міський голова заявляє, піде до суду. Ми будемо подавати до суду, до господарського суду, на те, аби суд зобов'язав «Укргазвидобування» як державну компанію укласти прямі договори з нашими теплопостачальними підприємствами, і аби ми могли купувати газ по 4500, тоді ніякого підвищення тарифів однозначно не буде, тоді наші теплопостачальні підприємства зможуть якісно війти в опалювальний сезон, продовжувати реконструкції, продовжувати ремонти і мати нормальні умови для господарювання. Таку ініціативу підтримують інші міста, а практику аналогічної справи в суді має уже столиця. Адже на пропозицію прямого договору «Київтеплоенерго» отримали відмову. Хмельницький готовий до нового опалювального сезону, як кажуть владці, на понад 80%. Технічно подати тепло готові хоч 1 вересня. Та от скільки це буде коштувати, незрозуміло. Бо досі невідомо, якою буде ціна на газ для теплопостачальних підприємств.